Дерев'янко, будь ласка. Шановні колеги, шановні українці, Юрій Дерев'янко, політична партія «Воля», Рух нових сил. Я хочу звернути увагу вас, шановні колеги, також хочу звернути увагу президента України і прем'єр-міністра України, також увагу міністра оборони України щодо питання стосовно тієї афери, яка продовжується далі, з закупівлю військового зв'язку для військових. А також з проведенням випробувань цього військового зв'язку відповідно до доручення президента України для того, щоб все-таки визначити, який ж кращий зв'язок компанії турецької Aselsan чи Elbit, які між собою змагаються. На моє питання минулого тижня стосовно того, чи знає прем'єр-міністр і міністр оборони про те, що випробування, які здійснюються, вони фактично не пройшли, чи не відбуваються, міністр і міністр оборони, про те, що випробування, які здійснюються, вони фактично не пройшли, чи не відбуваються випробування на протидію радіоелектронної боротьби, обладнання з радіоелектронної боротьби. Прем'єр-міністр мені нічого не відповів, а перший заступник міністра оборони сказав, що він не знає, але обов'язково доповість. Пройшло два тижні, він мені нічого не доповів. Але Ігор Луценко, Тетяна Рачкова і я також ту п'ятницю, останню сесійну, ми поїхали, де відбувається це випробування, запитали прямо у генерала Рапка, який є командувачем військ зв'язку Збройних сил України, чи це випробування буде проведено і чи воно проводилось. Він нам сказав про те, що обладнання РЕБ уже немає і через день закінчилось випробування. Ця вся історія почалась з того, коли 7 листопада 2016 року було прийнято рішення міністром оборони на підставі доповідної того самого ж Рапка про те, що начебто відбувалися такі випробування раніше і що Aselsan, турецька компанія, уже визначена без конкурсу, без цих всіх випробувань, як єдиний постачальник для Збройних сил України такого зв'язку. Пізніше розгорівся величезний скандал, тому що було куплено обладнання турецьке за ціною ізраїльського, одної з трійки найкращих компаній світу. І розгорівся величезний скандал, куди втрутились прем'єр-міністр Ізраїлю і інші посадовці, і прем'єр-міністр України, і президент України дали доручення провести таке випробування. Те, що випробування було упередженим, необ'єктивним, те, що методика була прийнята не натівська, а своя українська, з метою, власне, підтвердити рішення, яке було прийнято, і підтвердити те, що єдина компанія турецька, яка є найкраща, це вже стало абсолютно очевидно. Але для нас з вами і для всіх наших громадян України, а також для тих бійців, які будуть використовувати обладнання, важливо, щоб це обладнання працювало, важливо, щоб не було корупції. Тому всі ці факти, які сьогодні у нас є, ми спрямовуємо до НАБУ, до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України, до президента України. Просимо наш антикорупційний комітет запобігання протидії корупції провести окремі слухання з цього питання, для того, щоб ми не дали можливість корупціонерам перемогти надзоровим глуздом, не дали можливість корупціонерам впливати на те, наскільки якісний чи неякісний зв'язок будуть використовувати наші бійці. Дякую вам за увагу. Дякую.